Вулиця Адмірала Макарова. Тут розташована міська лікарня номер 4. Юрій Добровольський через проблеми зі здоров'ям прийшов до сімейного лікаря. Говорить, їздити до лікарні незручно. Пішки дуже далеко йти. Що з того боку, що з проспекту. Дуже-дуже важко добиратися. Пішки треба йти. Прямого маршруту немає сюди. Ніна Ангелова також прийшла до лікарні. Говорить, проживає поряд, тому добирається пішки. Але вважає, що сюди теж мають їздити маршрутні таксі. Лікарня розташована у такому місці, що добиратися, якщо людина звертається, хвора людина звертається до лікарні, то добиратися немає чим. Або з ринку пішки, або більше жодним транспортом сюди не доїдеш. Тому дуже навіть непогано, якщо б сюди ходив який-небудь транспорт. Якщо 62-й пустять, то я вважаю, що це дуже навіть добре. Біля лікарні немає зупиночного комплексу. У міській раді поки планують встановити там тимчасові лавки. Приводом для перемовин з перевізником стали звернення містян, каже начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов. У результаті цих переговорів згодився на те, що на 2-3 місяці запустити у тестовому режимі маршрут номер 62, який у нас працює з сполученням Трансаміак, це в Тернівці, і мікрорайон Намив, запустити з 8 години ранку до 4 години дня, тобто в робочий час, через 4-ту лікарню. 62-й маршрут обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Мітап». Ми зателефонували заступнику директора фірми Віктору Мироненку. Чоловік говорить, перемовини тривали довго. По-перше, з нами, як з перевізниками, як такими, фактично це питання не обговорювалося. Були пропозиції взагалі щодо зміни такого маршруту, пропозиції. Для того, щоб покращити підвіз людей до 4-ї лікарні, були пропозиції щодо змінення схеми руху 62-го і 56-го маршруту. Віктор Мироненко говорить, до такої зміни руху ставиться скептично. Коли це питання обговорювалося, ми казали, що за умовами безпеки поворот направо через Рюміна до лікарні, через проспект, там дуже вузьке місце. Одна-дві машини легкових вміщуються на цьому переїзді, плюс йдуть машини з ринку. Через 8 березня тим більше. Там немає повороту наліво. Зараз поставили світлофор, але повороту наліво там немає, щоб піти туди у лікарню. Тобто ці моменти ми озвучували. Управління транспорту до цього не прислуховується. За словами начальника управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Дмитра Попова, така зміна руху поки запланована у тестовому режимі. Рішення про можливе затвердження такого маршруту можуть прийняти через декілька місяців. Зараз ми пропрацьовуємо ці зміни, випрацьовуємо певний графік, який в ньому будуть там встановлені додаткові ці таблички. Також проведемо через засоби масової інформації інформування населення, щоб це було заздалегідь підготовлено. Ну, якщо у нас складуться нормально ці умови, то потім будемо виносити вже рішення виконкому про зміну відповідного маршруту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.